Доброго дня! Сьогодні 10 червня, і це вже моє, мабуть, п'яте або четверте відео. Роблю я обхід теплички. Що я хочу сказати? Продовжую я боротьбу з кліщем павутиним. Це дуже небезпечний шкідник, який може за кілька тижнів... Тут щось лізе, і що це лізе, я не знаю, оце чорненьке. Це дуже небезпечний шкідник, який за короткий час може знищити всю теплицю, більше як 3000 кущиків. Просто знищити. Тому, яка в нас має бути з ним боротьба? Запам'ятайте, шкідники, і якщо говорити конкретно за кліщ, вони зразу себе не показують, особливо якщо теплиця перший рік, другий рік, третій рік. Вони є, але вони в малих кількостях, і одним оприскуванням їх можна на сезон зняти. Зовсім, якщо нормальний у вас порадник, наприклад, такий як Валентин Білінський, і ви йому спитали: Валік, що треба від кліща чи від тлі, і він вам сказав, що від тлі треба Енджо скористуватися, оригінальне обов'язково купити, від гусіні так само воно захищає, теж сильний шкідник на перчику, і також, що від кліща, це Вертімек або Масаї. Ну ось так. Тому, що я хочу вам сказати, важливо з ними боротися і кожен рік, і дуже серйозно. Тому що від них пощади не буде. Зараз ми йдемо в моїй тепличці, і нібито я хочу спокійно видихнути. Зараз. Нібито я видихую спокійно. Чого я так кажу? Дивіться. За тиждень знищити 3000 кущів. Чуєте, це тільки одна теплиця, їх 4. Він на це спроможний. І виходить так, що якщо я не буду боротись, це біда. Ви знаєте, от я в цьому році вже витратив більше як, мабуть, 2500 гривень на боротьбу з ним. Це тільки препарати. Це не рахуючи моя робота, моє оприскування. І було таке, що одне оприскування зайняло в мене 5 годин. 5 годин оприскувати, розумієте? Тому що це треба було робити повільно, ретельно. Виходиш як наркоман, знаєте, з цих теплиць, хоча захищаєшся, на наступний день ще тебе хилитає. Розумієте, да? Тобто не просто. Просто так я цим не хочу займатися. Я маю на увазі, що якби був якийсь інший метод, я би ним скористався, тому що мені не хочеться не тратити гроші на препарати, не хочеться тратити гроші на засоби захисту, на все те, що, ну, тратити не хочеться. Правильно? Легше там на якесь інше щось потратити, на те, що нам приємно, да? Ніж просто на шкідників. Тому до чого я веду? Мусимо боротися. І зараз я роблю обхід, і при вас з полегшенням зітхаю, тому що я так зрозумів, що масай спрацював. На другий день, на третій день я ще бачив один-два ганяв. Добре, розкажу вам предісторію. Висаджую я всі перці, і було нас 17 чоловік. Коли був в розсаді перець, я не бачив ні одного кліща. Я не бачив, скажу вам чесне слово. Якби я побачив, я би спрацював. Коли ми висадили три теплиці за один день, я побачив, що є кліщ. Він, видно, десь був всередині там, виходить, я стілежів, тому що було розсадки багато, там більше як 13 тисяч. Що я роблю? Я зразу купляю один препарат, який називається, от побачив сильний кущ, я купляю один препарат, який називається Sunmite. Чого я його купляю, я сам не знаю, тому що я завжди працюю вертімеком. Але так купив, зробив дурницю, вибачте, ну, кажу, як є. Тому що коли ти йдеш в садовий магазин, і в тебе є конкретний препарат, який ти роками використовуєш, треба його брати. Розумієте, да? Не треба гратися. Консультант ні в чому не винен. Він просто сказав, та от непоганий є. І ти такий, знаєте, як той окунь. Раз і клюнув на цю приманку. Він не то, що там щось впарити хотів, він просто порадив. А може цей візьмете, типу, ну, є і вертімек, і цей є. І ти думаєш, слухай, ну, дешевший препарат, да, спрацюю ним. І я так спрацював. Через 10 днів отаких листків я нарвав мішок. Чуєте? Таких ніколи в житті в мене не було. Який мішок? Два мішки, он, я вам зараз покажу, да. Я вам зараз покажу, ви поняли, да? І получається, я бачу, що він іде, іде, іде і не зупиняється. І ви знаєте, я зрозумів, що пахне жареним, даю вертімек.
І після вертімека він не зупиняється. І я просто в шоці. Це моє третє відео про кліща, і я просто поки зараз з ним борюся. Стараюся всім моїм підписникам, особливо тим, які стабільно дивляться, коментують. Я хочу, щоб ви вивчили на зубок, що таке кліщ і як з ним боротися, і щоб ви не допускали таких помилок, як я. Щоб тільки якщо він з'являється на горизонті, ви зразу працювали вертімеком або масайом. Розумієте, не дивилися, що воно там коштує, гроші, все, повірте. Наші урожаї – це набагато цінніше. Якщо ми дійсно доглядаємо, все стараємось, вони набагато цінніші, як любі ці препарати. Тому що, от уявіть, якщо знищить цю теплицю, який це буде ущерб. Як в тому році слимаки. В цьому році я купив від слимака на 5 тисяч гривень мішок. 20, я не знаю, скільки там кілограм, ну багатенько. І нічого. І ви знаєте, я не обіднів. Да, для мене це кошти. 5 тисяч гривень за мішок. Мішок, ну там, я не пам'ятаю, там на 50 кілограм далеко. Розумієте, там за 20, мабуть. Ти до чого я веду? Один раз я посипав, вже їх тисячі були, ще холодно було. Тисячі були. Один раз посипав, вони як риби на прикормку сповзлися, з'їли і виздихали. І зараз я на них дивлюсь, як на мамонти. Де не де. Розумієте? А в тому році вони з'їли мені 3 тисячі кущиків. Помножте 3 тисячі кущиків, скільки це грошей? Розумієте, це немало, це не одна п'ятерка тисяч гривень, розумієте? Тому веду до того, що якщо ми не будемо боротися, то буде дуже туго. Коли я запустив кліща, от тим SunMite не спрацював, вертімак не спрацював, я вже почав бити тривогу, дзвонити до всіх, до кого можна, порадьте. Сказали масаї. Масаї плюс масляний прилипач. І я взяв масляний прилипач, і в ньому ще був теж якийсь інсектицид. І я так виходить, що двойним інсектицидом, але основа це масаї. Обробив і бачу добре. Але на цьому я не зупиняюся, я обов'язково завтра поїду і зроблю ще одну додаткову обробку. По тій причині, що якщо я вбив і десь місцями він залишився, він обов'язково буде дуже швидко ширитись, так як зараз тепло. Коли прохолодно, він повільно якби йде, може розмножується, може ви помітили, що кінець липня, серпень, навіть кінець липня, коли дуже жарко, от тоді вигорають, виривають там огірки, або повністю, як там моїх знайомих, обривають листя для того, щоб знищити кліща, тільки верхушечку зелену лишають, розумієте, так? Тому веду це все до того вам, щоб ви боролись, і я борюся, і завтра обов'язково я ще буду робити третю обробку для того, щоб пересвідчитись. Да, вона буде коштувати мені там 800 чи 900 гривень, але коли я розумію, що мій урожай може бути під загрозою, все, я все почув, все зрозумів, мені треба діяти. Ну ось так. Добре, коротенько вам розповів, обов'язково підписуйтесь на канал, якщо корисний мій моя інформація, мій контент. І дякую вам за стабільні коментарі, за стабільну підтримку. Бажаю вам миру, добра, спокою, перемоги якнайшвидше для України і для того, щоб наше життя стабілізувалося і ми з вами жили тихо, спокійно, будуючи один одного, допомагаючи один одному. Все, будьте здорові, пока.